Вітаю на «Українській правді». Далі обговоримо гарячу новину цієї години. Йдеться саме про стрілянину в Росії. Російські ЗМІ повідомили про щонайменше 12 загиблих у Підмосков'ї. Публікують відео з місця стрілянини. Сталося це в будівлі «Крокус Сіті Холл». На відео видно двох людей з автоматами, які йдуть приміщенням торгового центру і стріляють. На підлозі лежать загиблі та поранені. Російське пропагандистське видання РІА Новості додає, що стріляли люди в камуфляжі. В самому Крокус Сіті Холл сьогодні мав відбутися концерт гурту «Пікнік». Видання «База» додає, що заблокованими в будівлі через пожежу лишаються близько сотні людей. Далі про значення цієї події, про можливі причини і наслідки говоритиму із політологом Володимиром Фесенком. Пане Володимире, добрий вечір. Доброго вечора, вітаю вас. Ще два тижні тому західні розвідки повідомляли про можливі теракти в Москві. Росіяни тоді не дуже вірили цьому. Власне, чому саме сьогодні сталося те, що сталося? Кому це вигідно влаштовувати подібне всередині Росії? Бо пропагандисти вже акцентують на тому, що стрілянину влаштували люди в формі. Чи не буде зручно росіянам шукати для пояснення, власне, український слід? Безумовно. І деякі учасники, користувачі російських пабліків вже про це пишуть. І соцмережі, телеграм-канали. Ну, це найбільш проста, найбільш зрозуміла для росіян, які під впливом російської пропаганди, версія. І я думаю, що і російська пропаганда з високою вірогідністю буде розповсюджувати саме цю версію. До речі, згадують і от це попередження. Багато хто думав, що це під вибори. Або, знаєте, там концерти, оці святкові церемонії відразу після виборів, і що, мовляв, це могло бути саме в цей час. Але от що насторожує? Якщо б, скажімо так, це були там якісь опозиціонери і так далі, я не хочу зараз казати про український слід, щоб не підігравати російським провокаціям, оцим наративом, але ну тоді дійсно треба було б зробити підвибори. Зробили пізніше, ну щоб не плімувати картинку такого переможного завершення виборчої кампанії, перемоги Путіна і так далі. А от зараз от та інформація, яка з'являлася, про це попереджали і західні посольства, вона ну фактично підтверджується. Тому що тоді попереджали, що можуть бути теракти якраз під час концерту. І думаю, що західні спецслужби мали цю інформацію. І у мене таке підозра, що ця інформація – це витоки з російських спецслужб. Хоча публічно самі російські спецслужби це заперечували. І оце наводить на думку, що враховуючи попередній російський досвід, досвід того, що було наприкінці 90-х років, на початку 2000-х років, що це може бути провокація російських спецслужб. Ми таке вже... Про провокацію спецслужб хотів би процитувати. Ігор Левін, військовий кореспондент, пише: «С максимальной долей вероятности не рандомные мальчики с СВО, а большая операция ФСБ. Саме тому, що багато країн Заходу попереджали, а в них є свої агенти в Москві, і відповідно мальчиків з СВО, ну, заздалегідь знати про такі плани навряд чи вдалося би». Ну, тобто, ви також стверджуєте, що це швидше за все спецслужби? Я припускаю, я не можу стверджувати, у мене ще немає достатньої інформації, щоб робити якісь висновки, да, але це найбільш логічне припущення. Для чого це можуть робити? Знов-таки враховуючи російський досвід. Як Путін приходив до влади, як потім розвивалася ситуація в контексті Другої Чеченської війни, да і перша теж, там теж були схожі епізоди. В чому зараз може бути потреба от в таких терактах публічних, так, щоб жертвами стали цивільні люди, прості, в даному випадку москвичі? Потрібно створити атмосферу психоза,
підживити ненависть до українців, тому що якщо будуть звинувачувати українців, я вже от зустрічав у деяких пабліках, да, що це українська ДРГ. Слухайте, яка українська ДРГ в Москві? Ну, якщо там якась конкретна людина там чи невеличка група, яка там відстежує якусь конкретну особу, ну, це одна ситуація. Але напад на такий об'єкт, я думаю, що просто так це не зробиш. І я думаю, що тут якраз от без взаємодії з російськими спецслужбами точно це не зробиш. Пане Володимире, ви є на зв'язку чи ні? Здається, втрачено трохи зв'язок. Чекаю. Думаю, потрібен привід. Привід для того, щоб почати репресії всередині Росії. І, можливо, привід для ескалації війни проти України. Оце два... Пане Володимире. Тому що просто так це можна теж зробити. Алло? Так, трохи підводить зв'язок, трохи підводить зв'язок. Хотів би просто пригадати теракт на Каширському шосе, театр на Дубровці, Норд-Ост, і третій випадок – це школярі у Беслані. Чи можна порівнювати сьогоднішні події з тими подіями? І, власне, чи так само має за задумом тих, хто влаштовує теракт, спрацювати ця історія, як і тодішня? Ну, тоді все ж таки, я думаю, ну, як мінімум деякі з цих подій, там Норд-Ост і Беслан, це були пов'язані, ну, дії з чеченськими радикалами, там Шаміль Басаєв і так далі. Але канва та сама, як Норд-Ост, ну, це дуже нагадує Норд-Ост, дуже, просто калька з подій Норд-Осту, і я думаю, це не випадково. Знов таки, якщо б там, ну, хотіли там хтось, якісь екстремісти, хоча питання, які екстремісти зараз у Москві, чого їм добиватися, там, ну, ісламські, там, мусульманські екстремісти, ну, я думаю, що тоді логічно, це, щоб це відбулося десь на Кавказі. Тут в Москві, і от якщо зараз з'являться офіційні повідомлення з звинуваченнями на адресу України, ну, це точно буде підтвердження, що це зроблено якраз для того, щоб звинуватити Україну. Але одночасно можуть звинуватити. От це важливий момент. Чому саме зараз? Події на Білгородщині. Активізація російських опозиціонерів, які з зброєю в руках воюють з Путіним. Їх треба дискредитувати. І заяви Путіна, які були відразу після виборів, пам'ятаєте, про власовців. Власовці, зрадники, з ними треба по законах воєнного часу. Оце це, я думаю, не випадково. От потрібно зараз наочне підтвердження, що, бачите, вони не тільки в Білгородщині, вони вже нападають в Москві. Тому потрібно додаткові заходи безпеки, потрібно посилити заходи з боку державних структур, з боку силовиків. Так що, я думаю, от мета саме в цьому. І спрямувати проти України, звинуватити от цих російських опозиціонерів, які воюють проти України, дискредитувати їх. Ну і психологічно знов накрутити російське суспільство, щоб воно не про мир думало, не про завершення війни, а підтримувало новий етап ескалації війни. Як Україна може або має реагувати на звинувачення на свою адресу, якщо такі з'являться в найближчим часом? Ну, я думаю, що, ну, по-перше, потрібно спростовувати от такі звинувачення і закликати до об'єктивного, якщо будуть звинувачення на нашу адресу, до об'єктивного міжнародного розслідування. Тому що російським спецслужбам довіряти не можна. Знов-таки, враховуючи от і те, що було свого часу, от ви згадували про, там, про вибухи, які були в Москві під час Другої чеченської війни, і після цього були публікації якраз з звинуваченнями на адресу ФСБ, що ФСБ організовувало ці вибухи і в Москві, і потім в Волгограді, і так далі. Тому ризик таких провокацій, він очевидний,
І тому, якщо і проводити розслідування, то безумовно об'єктивне міжнародне розслідування. Але якщо будуть звинувачення на нашу адресу, ну безумовно, Україна має чітко на це і швидко оперативно реагувати. І я переконаний, що українська влада, українські спецслужби до цього не мають жодного відношення, і це скоріше почерк саме російських спецслужб. Дякую вам, Володимир Фесенко, політолог. Ми з вами от з перших вуст про ситуацію, яка прямо зараз відбувається, поговорили. Нагадаю про що. Теракт, це вже точно. Питання лише в тому, хто кого звинуватить в цьому. Підмосков'я, Крокус Сіті Холл. Перед концертом групи «Пікнік». Поки ми з Володимиром Фесенком говорили, російські ЗМІ почали писати нову кількість загиблих. Зараз, за їх даними, йдеться про щонайменше 40 загиблих і більше ніж 100 поранених. Ми продовжуємо слідкувати за розвитком подій. Будемо повідомляти вас. Підпишіться на соцмережі «Української правди» і перевіряйте актуальну інформацію щодо подій в Москві на сайті pravda.com.ua.